Африка. Вітаю. Перше запитання до президента Рамафоза. Ви казали, що ви вірите у територіальну цілісність і суверенітет, і ви будете вирушати до Санкт-Петербурга для того, щоб поговорити з президентом Путіним. Що ви плануєте запитати в нього про окупацію Росії української території? І як ви плануєте переконати його, напевно, щоб він деокупував ці території? Також питання для президента Зеленського. Ви сказали, що коли мова йде про зерно під час війни, що ви переслідуєте інші цілі, відмовно від інших, власне, лідерів. Як ви плануєте переконувати африканських лідерів продовжувати надавати підтримку і співробітництво з Україною? Дуже дякую. Так, ви абсолютно правильно зазначили, що ми плануємо виїхати до Санкт-Петербурга для зустрічі з президентом Путіним. І я вже зазначав, що всі ми поважаємо статут ООН. Для нас це надзвичайно важливий статут, який пов'язує різні країни світу. І під час нашої розмови з президентом Путіним ми будемо говорити про важливість статуту ООН. І ми не перша група лідерів, яка закликає до мирного врегулювання, яка вже підкреслювала важливість поваги до суверенітету різноманітних країн, і ми лише підкреслюємо те, що вже було сказано. Ще один ключовий момент, про який я вже зазначав, полягає в тому, що має бути безпека для всіх країн. Має бути почуття безпеки, почуття захищеності власного суверенітету, власних позицій. І це ще одне ключове питання, яке потребує обговорення. Шлях до миру є важливим з нашої точки зору, а запуск керованих ракет сьогодні, він не стримує нас, він не зупиняє нас від продовження закликів до деескалації. І, власне, ці події, які ми сьогодні побачили чи навіть відчули, вони якраз і роблять наші заклики до деескалації більш важливими. І ми кажемо, що необхідно вдатися до деескалації. І важливо, щоб обидві країни стали на дорогу до миру. Ця дорога часто є дуже складною, і ми у власній країні мали в свій час стати на цей складний шлях до миру. І навіть коли конфлікт набуває неабиякої інтенсивності, все одно необхідно робити багато чого заради миру. Я пам'ятаю, власне, зусилля президента Мандели, який навіть під час свого перебування за ґратами, коли апартеїд набував неабиякого розголосу, він сказав, що настав час для нас розпочати перемовини для того, щоб поставити кінець апартеїду. Ми вважаємо, що навіть на цьому етапі, коли відбувається інтенсифікація конфлікту, тим не менш має відбутися деескалація і має бути зобов'язання щодо пошуку миру. І ми маємо відшукати шляхи і забезпечити перемовини і забезпечити певні рухи в бік завершення даного конфлікту. Бо, як ми вже зазначили, цей конфлікт негативно впливає на африканські країни. Він впливає на життя населення континенту Африки. Мова йде про 1,3 мільярди людей. І це одне з причин нашого приїзду. Ми хочемо, щоб цей конфлікт було завершено. Це буде на користь народу Африки та на користь народу усього світу. Дякую. Дякую вам за запитання.
Що стосується зерна, сьогодні ми багато про що говорили. Перш за все, хочу, щоб ми звернули увагу на три основні речі. Перше – це ціна. Ціна на агропродукцію і як реагувала Україна, щоб не доводити до демпінгу цін, які розпочала Росія. Росія в односторонньому порядку заблокувала наше море, Чорноморський і Азовський простір. Заблокувала, тим самим призвела до дефіциту саме у вас. Чому? В Африці, в Азії, менш в Європі, тому що в Європу ми продовжили поставки залізною дорогою, і тому сьогодні ми збільшили транзит Європою через блокування моря. Але подивіться, ми збільшили транзит для того, щоб привезти все це зерно, привезти до портів Європи і потім відправляти знов-таки до вас. І ми про це говорили. Як ми впливали на те, щоб зерно не дорожчало. Ми організували зернову ініціативу, де ми звернулися до міжнародної організації і лідерів, які дали нам гроші в фонд для того, щоб ми відправили, до речі, в більшість ваших держав, де були виклики щодо голоду, ми відправили безкоштовно. Ось що ми робили. І це не результат кризи або конфлікту між двома державами. Це наслідки саме блокування Росією наших портів. Для чого? Для того, щоб самим демпінгувати на цьому ринку. Для того, щоб самим продавати свою агропродукцію і щоб не було конкуренції з боку України, такого великого постачальника, як сказав пан прем'єр-міністр Єгипту про нашу війну, або, вибачте, про кризу. Як він сказав, 25% ми постачали. Тому це дуже серйозний момент. Україна робить все, щоб бути гарантом безпеки їжі, щоб не було в світі виклику голоду. Робить все, і ми зробили багато. До речі, хочу, щоб ми звернули увагу, безумовно, тут і допомагала Організація Об'єднаних Націй, допомагала Туреччина, але я хочу, щоб ми звернули увагу на одну дуже важливу річ. Росія не давала можливості будь-якого зернового морського коридора до тих пір, до речі, поки ми в односторонньому порядку не доокупували наш острів Зміїний, і допоки ми не отримали відповідну зброю, яка забезпечувала безпеку нашим портам, щоб розмінувати вихід і можливість кораблям виходити з наших портів, з нашого порту. Тому це дуже важливий момент. Я хотів би, щоб ви оцінили і світ зрозумів реальні зусилля і кого конкретно для того, щоб не було голоду в світі. До речі, те саме Росія робила із енергоресурсами. І не випадкова окупація, зменшення спочатку потужності в газопроводі, потім демпінг цін на енергоресурси, потім після цього окупація Запорізької атомної станції, розуміючи, що ми підключені вже до європейської енергомережі, розуміючи все це, що ми можемо допомогти континенту більш дешеву енергетику мати, вони окупували наші 6 блоків. Все не випадково. Це не результат конфлікту. Це результат окупації Російської Федерації. І я вважаю, до речі, що, чесно, і ще раз підкреслюю, що це вибір кожної людини і кожного лідера, з ким говорити і про що. І нам потрібно поважати свободу, вибір і незалежність кожної держави. Але я вважаю, не можна, ви знаєте, як вам сказати, хорошими словами чи добрими кроками зупинити, добрими кроками щодо президента Російської Федерації зупинити його агресію. Я вважаю, навпаки, дипломатична ізоляція, показати, що весь світ розуміє, що він агресор і терорист, і його оточення – це військові злочинці, такі самі, як він, до речі. Я вважаю, що саме це може бути серйозним важелем і вплинути на його суспільство,
Ми цим повинні займатися, впливати на його суспільство, щоб вони зрозуміли, що вони ізольовані через особисто його рішення агресії.